цього турніру стало те, що збірна Югославії, яка пройшла через відбірковий етап і увійшла в історію, як єдина грали найбільше несподівано, не вигравала ні на чемпіонатах світу, ні Європи і навіть не грала у фіналах. Отож, команда приймала участь тоді у фінальній частині Євро. Ситуація, що всі чотири команди передослали нічию із англійцями, доволі несподівано були у відпустці. А ось наставник Меле, на той час лідер команди Мікель Лаудер. Ось так Данія 1-0, ось так данці виходять вперед. Досить низько діяла від оборони, але в деяких матчах з перших хвилин перший гол у цьому поєдинку сталося це вже на Генрік Ларсен, залишений абсолютно сам у штрафному майданчику, розстрілює голкіпера. Та успіх не тільки в матчі з французами, але приносило також і в наступити німців. 1-0 на користь данців. Москинути м'яч під удар, тримав м'яч в себе до останнього, але отримає передачу і лише своєчасом забити другий м'яч. Французи на цей поєдинок в такому складі: Варан Блан, 13-й Базіль Болі, 6-й Бернард Казоні, 7-й Дідьє Дешам, 11-й Крістіан Перес, Рік Кантона і 9-й номер Жан-П'єр Папен. Ну і Мішель Платі, 16-й Паскаль Вейруан, 90-му році визнали його найкращим футболістом, забивали. Французи тільки один м'яч забили у ворота шведів. Ще одна атака. Ну і, власне, ще одну втрату зазнали і удар неточний у виконанні Флеймо Рос. Зустрічає Торбена Франка, падіння в штрафному і ще одне. Вважаю, що не було в цьому епізоді. Хюберт Фулномер, збірна Франції, отримує попередження. Моєвро і з тоді вже СНД обслуговував той матч. Крістіан Перес, малозапоходженим іспанець, в Лебрю тоді було кілька гравців, які насправді погоду робили якраз представники іспанців у збірній Франції. Неточна подача у штрафний майданчик. Цель Дідьє Дешам, також і Жан-П'єр Папен, якого витягнув Бернард Тапенті в Червоній Звезді. Ну і основу збірних чемпіонату Бельгії. Штрафний майданчик, Сіве Бак, правий захисник, відправляє м'яч у штрафний, там є партнери, але пробито в центрі захисту Блан, Болі, імениті футболісти, Казуні також, м'яч виходить за межі поля. Повинен був допомогти французам рахунок зрівняти. Часом збірна Данії. Блан також до атакувальних дій. Практично непомітний ні Кантона, ні Жан-П'єр Папен. Кантон Англії у складі Ліца в 92-му році, якраз перед Євро. Канаді атакують французи. Ось м'яч у Кантона. У Дешама забирається м'яч Петер Шмейхер. Головний тренер Меллер Нільсен. Дуже такий режим доволі на підготовці, на якихось тренуваннях для своїх футболістів зробив збірна Данії. Ну і, зокрема, перед цим матчем саме з французами збірна Данії пограла в гольф буквально за кілька днів до гри. Контратака данців. Команда в меншості. Дивимося ще раз на повторі цей підкат. Не зовсім вдалий. Прям не дав друге попередження, хоча Базіль Болі. Удар по воротах. М'яч летить на попередження. Він пробиває прямим ударом, але в ближній кут влучити не зможе. Це була не та збірна, яка в кінці ході, але ще не змогли вони сформувати сильний кістяк. Удар здалеку, поворот, їх практично немає загроз. Проте якраз Фернандес, Луїс Фернандес. Парі Сен-Жермен наведе шорох у Лізі чемпіонів сезон 94-95. Дешам, знову атака Франції, з лівої ноги ще Жан-П'єра Папена надійно накрили захисник. Кантона намагається розібратися з захисником, м'яч відскочив до бокової лінії. Знову Кантона, збірної Франції на ударній позиції, і ось чудовий пас, подивіться, який чудовий. А забити м'яч у відповідь, дуже точний удар вийшов Папена, Шмейхер до м'яча, м'яч опиняється в сітці воріт, і ось Жан-П'єр Папен з рівня 1-1, рахунок стає.
Жан-П'єр Папен, лідер збірної Франції, найкращий бомбардир золота м'яча 91-го року. В такому ранзі Папен під дальню стійку. Дещо хаотично йдуть вперед французи. Ось прорив, хороша можливість, передача на Папена, той пробиває лівий ногу. Нера по команді, тому що справді Дешама позиція була... навпаки, Дешам також міг завдати цього удару один одному, здається, завадили. П'єкнік. Ну і Франція, відчувши свою силу, чувши впевненість, понесе, порушує правила капітан команди. Французи наполягають, французи заробляють право на штраф. Скидка в центр і сильний постріл. Якщо поволяємо досягти успіху, Шмейхель стоїть дуже надійно і відбиває цей удар. Виходить на поле для м'яча. Папен, можливо, хотів пробити сам. Так чи інакше, я думаю, помічаєте, що на футболках є написи, прізвищ. І в цій ситуації арбітр фіксує положення поза грою. Не вдали ротали наносити на футболки. Смотрите, як інтересно грають датчани. Вони сочетають індивідуальні дії. Хороші походи, за що ж арбітр назначив штрафний удар проти Повельсона? Абсолютно ні за що. Ніякі... Looking none too happy about the way this came in there. Praying decidedly. Oh, yellow card for Cassoni there for that. Реакцию трибун и на это решение арбитра. Атака продолжается. Французы получили предупреждение и датчанин Повельсон. Папен отлично оставляет мяч. Удар! Чемпион Англии Эрик Кантона вот завершал атаку ударом. Мяч прилетел для Франции. Жан-Пьер Папен сделал ему передачу. Опасных выполнен угловой удар. Удары. Zweig renverse de l'autre côté vers Andersen. Très bon depuis pour devenir titulaire. Mais la Danish Connection pour le Danemark, c'est pas tout à fait le même cas de figure, encore que sait-on jamais. Cantona en profondeur pour Perez, mais sorti. Sont qualifiés la Suède. De rester au sol. Il a été marqué pour les Suédois. Ziboli est touché, sûrement assez sévèrement. Et à son tour, Poulsen en position d'ailier droit. Laudrup sur le côté, attention, c'est dangereux. Centre de Laudrup et ballon Thierry. C'est Basile qui a quitté son joueur, qui est venu fermer. Martini, très bonne attaque. Et de Bruno Martini, ils étaient tous les deux sur ce ballon. Laudrup avec Poulsen. Pour le Danemark, Jensen, Olsen, Perez. La tête, elle vient de... Oui, mais ça fait de bonnes... Les Français sont groupés sur le côté gauche, ça fait... Qui ont... Comme contre la France... Transistor dans le stade. Durant... Tête de blanc, non? Papin qui récupère en deuxième rideau. Oh là là, quelle force! Jensen, battu par le crochet, avait la noix Didier Deschamps voulant masquer. Amoros masque, il a raison, il se met devant. Aïe, ah, beaucoup de Finger est allé réprimander. Le Danemark n'a plus la maîtrise et que la Suède vient de. Si l'arbitre ne remédie pas en coupe du. Et on a vu des bleus partir. Et rentrer de Pierre du pied au second poteau. Arrière gauche. Pas de faute. Et pourtant il passe à nouveau. Poulsen.
c'est le centre. Ça, ça change rien. La Suède est qualifiée. Et but de Brolin pour la Suède. Cantona. C'est l'avantage, attention. À centrer. Mauvaise humeur. Cantona. C'est ce qui reste 4 minutes, Guy, avant le coup de six. Deuxième poteau. Oh, oh. Il est au point de pénalty. Ça devient de plus en plus. Et alors qu'on voyait dans ce groupe. Eh oui. Là. Правий фланг, і ось пас в напрямку на Поульсен, Поульсен по правому флангу веде передачу і переможе. То що, за 10 хвилин до цього м'яча, і от Ларс Ерстроп стає героєм цього матчу. Забуває якраз гравець, що вийшов на заміну Ларс Ерстроп. За 10 хвилин він з'явився на цьому. У Франції є час для того, щоб відігратись. Але часу цього небагато. 29-річний Ларс Ерстроп в чальному матчі виграють у французів і з другої залишають Євро без слави, безславно.